во Львові править садовой. Там всюду чисто и культурно. Там, расставаючись с листвой, деревья все роняют в урны. На чистоту глядят дома и на свободы, и на стуса. И я не приложу ума, куда они девают мусор. Я по Одессе утром шел, по Ришельевской величавой. Бумажку странную нашел, читаю. Львив, копальня Кавы. Какой-то бред, какой-то сон. Кого за мусор звать к ответу? И Николаев, и Херсон читают львовскую газету. Секрет открыл приятель мне. В жару и в лютые морозы тайком в ночи по всей стране из Львова мчат мусоровозы. Львов хорошеет каждый год. Так львовский мэр вещает пылко. А вся страна пускай сдает пустые львовские бутылки. Ось подивіться, пеленки в крові, шприці з кров'ю. Непонятно, що в йому в цьому шприцю набране. І тут валялося ще декілька таких шприців і багато всяких різних препаратів з-під ліків. Коробок і використані такі всякі. На пасовищі біля села Берездів Славутського району селяни виявили майже 200 тонн сміття. Його походження підказали купи чеків з магазинів та шкільні зошити. Зошит для робіт з української мови учня 2 класу, 2 Д класу, львівська середня, загально львівська середня. Загальноосвітня школа першого ступеня номер 53. Ось ці зошити ми знайшли на цьому смітнику. Це взяли, це взяли уліки і доказательства, докази. І тут не один, і там таких доказів ще багато-багато. Дуже багато шприців і дуже багато видно десь з лікарні сміття, бо всякі такі відходи з лікарні. Дивіться, я знайшов ще одного, ще один чек, дивіться. ДЦ Україна, місто Львів, вулиця Вагова, 2, розрібний магазин. Нам говорить одне, що це все завезено цей весь мусор з міста Львова. Сміття завезли вночі, скинули на сільському пасовищі. За пару днів вітер вже розніс його по окрузі. Люди бояться, що це небезпечно їм та худобі, яка тут пасеться. А це щонайменше 500 голів. Люди налаштовані войовниче. І щоб люди могли, то взяли б цей мусор і занесли б меру у Львів під двері. І хай як хоче він і так. Занесемо під двері, а що ж наче робити? Візьмемо на тачку і повеземо. Заступник сільського голови заспокоює людей. Обіцяє вивезти сміття за пару днів, але за шалені кошти. Це біля 20 тисяч гривень буде грошей. Сьогодні для сільської ради віддати 20 тисяч гривень, сьогодні забрати. З чогось ми його маємо забрати і віддати для того, щоб вивезти сміття, яке не наше. І обов'язково ми підемо до суду. Ми направили звернення електронною поштою на ім'я міського голови Львова Садового з фотографіями цього сміття і направили йому лист. Відповіді ще ніякого немає. Районні чиновники запевняють, на місці правопорушення працювали всі служби, що оцінять надані збитки. Вже готується позов до суду. Щоб не Берездівська громада одноособово відповідала певними грошовими втратами за ті помилки, які робляться, ми повинні встановити максимально вжити заходи для встановлення винних осіб або органів і в кримінальному порядку, в судовому порядку вживати заходи для відшкодування збитків. Правоохоронці також розпочали перевірку. Кажуть, чекають висновків екологів. Тоді зможуть порушити кримінальне провадження. Міська влада Львова повністю довела свою некомпетентність у вирішенні такої глобальної екологічної катастрофи, як Грибовське сміттєзвалище, яке вже забрало життя людей. Вони нам нав'язують сюди своє сміття і хочуть, щоб ще і це викид цього сміття може призвести до того, що ще в нас загинуть люди. Наприклад, захворіють, тому що є відходи з лікарняні відходи, і є інші небезпечні відходи, які будуть впливати на середовище. Місцеві жителі села Берездів попереджають, від цього часу вони контролюватимуть прилеглу до них територію, а у разі потреби з вилами підуть захищати себе від небажаних сміттєвозів. 20 тонн сміття висипалось на дорогу. Водій не травмувався і пояснив, під час руху колесо вантажівки вистрілило і ваговоз знесло на узбіччя. Тонни сміття довелося прибирати комунальникам та працівникам дорожньої служби. Частково вантаж вивезуть на найближче сміттєзвалище, решта таки доїде до Києва. Однак полісмени з'ясовують, чи все добре із документами і чи взагалі готова столиця чуже сміття прийняти.
Документи на товарно-транспортну накладну ще не подивились, тому що автомобіль лежить на правому боку. Після того, як автомобіль піднімуть, поставлять на ноги, тоді можна буде добратися до документів. Бо так само, як документи водія і документи товарно-транспортної накладної знаходяться в кабіні. Майже 20 тонн відходів висипалося просто на дорогу. Його півдня прибирали комунальники. Частину вивезли на звалище поряд із містом, іншу все ж таки направлять до Києва. Внаслідок аварії ніхто не постраждав. У столиці свого сміття у надлишку. Жителів київської Дарниці вже кілька місяців отруює незаконне, на їхню думку, звалище відходів. І з кожним днем гори сміття збільшуються, і на вулицях з'явились пацюки. Наслідки небезпечного сусідства на собі відчув Іван Воробйов. Це сміттєзвалище з'явилось понад 10 років тому. Кожного дня приватними сміттєвозами сюди завозять ось ці кучі смердючих відходів. Місцеві жаліються, сміття стає кожного дня все більше, і його ніхто не вивозить. Смердить страшенно. Влітку навіть не можна відкрити вікна. Пані Ірина мешкає в цьому районі майже все життя. Останні роки, скажеться жінка, жити тут стало вкрай важко і небезпечно. Ті гори мусора, которые не вывозятся месяцами, мусор гниет. Более того, там вырабатывается метан. Здесь достаточно бросить спички, вонь невыносимая, вонь стоит во дворах. Крысы, мыши. Через сміттєзвалище останнім часом у жителів району загострилися хронічні захворювання легень, почали недужати діти. Люди певні, сміття сюди завозять незаконно. Звідки його привозять, теж не знають. Потрапити всередину нам не вдалося. Чоловік за воротами називається співробітником сміттєзвалища. Запевняє, все легально. Це приватна територія, у нас є всі документи на роботу. ТСН вдалося з'ясувати, земельна ділянка, на якій розташоване сміттєзвалище, належить Київському радіозаводу. Там телефоном роз'яснили. Кілька років здавали землю в оренду комунальному підприємству «Київкомунсервіс». А з грудня минулого року за договором здали землю в оренду приватному підприємству, що займається переробкою сміття. За словами заступника директора радіозаводу, на сміттєсортувальній базі зламалось обладнання. Через це сміття не сортують і не вивозять на полігон. В управлінні державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства запевняють, сміттєзвалище незаконне і становить загрозу здоров'ю людей. В першу чергу, звісно, це бактеріологічна загроза, тому що там можуть бути істочники для гризунів. Друге – це окружаюча природна середа і ті люди, які непосередньо в близості знаходяться, це і виділення в воздух органічних веществ. Призупинити роботу сміттєзвалища можна тільки на офіційний запит мешканців району. Тож чиновник радить поквапитись. Якщо під час перевірки виявлять порушення і з'ясується, що існує загроза здоров'ю людей, смітник буде ліквідовано, каже Дмитро Байраченко. Керівництво сміттєсортувальної бази пообіцяло вивезти сміття протягом 2 тижнів. Місцеві жителі добиватимуться переносу сміттєзвалища в інше, далі від їхніх домівок місце.